У Мукачеві пройшла перша установча конференція Закарпатської обласної регіональної організації «Партії соціалісти». За участі українських політиків, лівих депутатів європейських парламентів, депутатів обласної, міської рад, голови Закарпатської спілки ветеранів АТО, видатних спортсменів. На захід запросила понад 100 делегатів з усіх районів області. Сьогодні ми збираємось на Закарпатті, аби відродити велику ліву політичну силу в цьому важливому для нашої країни регіоні. До речі, дві з трьох країн-сусідів Закарпаття – це Румунія і Словаччина, це ті держави, при владі в яких знаходяться соціал-демократичні партії, наші політичні союзники. Насамперед, мене цікавить орієнтація партії, тому що я із того часу і до цього часу я прихильник соціал-демократичної партії європейського типу. Снажим допомагати стране соціалістів на Україні, будуємо си нормальні стандартні зв'язки, так аби ми могли до будучна співпрацювати, а тим та й пропагувати соціально-демократичні мішленки або мішленки, які маємо. Зібралися присутні не тільки задля обговорення завдань та структури новоствореної партії. У рамках конференції затвердили й керівний склад осередку. Очолити посаду керівника делегати одноголосно довірили Олексію Фазикошу. Я завжди був прихильником соціалістичних ідей саме в європейському їх баченні. Чому? Я правник, я голова Ради адвокатів Закарпаття. Я розумію, що тільки в країні, де діє закон сили, закон, сила закону, а не закон сили, де діють закони, де є засади правової держави, де є демократія, свобода слова, причому свобода різних поглядів, переконань, може бути ефективна держава. Присутні кажуть, мета обласної організації проста і зрозуміла – об'єднати довкола себе якомога більше активних громадян заради цілісності всієї держави та її економічного процвітання. Ви розумієте, що таке соціалізм в європейському баченні? Це в українському контексті має бути Україна для всіх. В словах «Слава Україні» указані базові принципи. Слава Україні! Україні для всіх! Не для лівих, правих, центристів, а Україні для всіх, тому що тільки тоді Україна зможе стати потужною європейською правовою державою. Учасники конференції сподіваються, що Закарпатський обласний осередок партії «Соціалісти» стане реальною потужною силою, що позитивно впливатиме не тільки на регіональне, але й всеукраїнське політичне життя.